У мене питання по Криму. Як ви знаєте, більшість політв'язнів – це саме кримські татари. І їх дуже турбує питання, чи будуть вони включені в якісь майбутні списки на обмін. Бо у людей складається враження, що про них Україна забула. Дякую вам. Ніхто ніколи не забуде жодної людини, яка знаходиться у полоні за ґратами на території Російської Федерації, чи в Криму, чи на території тимчасово окупованих, на території ДНР і ЛНР. Вони дійсно розкидані. Існує у нас два, поки що тільки два, списку обміну. Як я вам і сказав, вони так і діляться. Люди, які кримчани, вони всі знаходяться у списку людей, про яких ми повинні говорити, в принципі, тільки з Росією, тому що вони знаходяться на тій чи іншій території, і від ДНР, ЛНР, від бойовиків, це питання не залежить зовсім. Є список цих людей. Інший список – це люди, які знаходяться на території ДНР, ЛНР. Наші люди. Цей список теж є. Обговорюється, це теж питання. І третій, на жаль, найскладніше питання – це люди, які не мають підтвердження зі сторони ДНР, ЛНР, що ці люди у них є. А у нас є інформація, що наші українці там знаходяться. Тобто це найскладніше питання. Всі ці три питання, ну, по першим двом трекам ми просто готові. У нас є ці списки, ми готові хоч завтра. Скажу чесно, що російська сторона декларує нам, в принципі, що без нормандського формату ми не дійдемо до цього питання. Ну, це є правда. Чому я поспішаю із нормандським форматом? Тому що для мене одна з великих там досягнень для нашої країни – це вирішення цього питання повернення людей. Там великий список людей, і у нас дуже багато їх людей. Ну, це правда є. Тому ці списки вже підготовлені нашою стороною. Ми готові. Частина цих списків, частина цих трьох треків, про які я вам сказав, вже обговорено навіть в мінському форматі. Теж обговорено. Але рішення, я думаю, що рішення буде на зустрічі в нормандському форматі. Якщо, хочу вам сказати від себе, якщо нормандський формат буде відкладуватися через те, що ми знаємо, не буде розведення у нас, а в Золотому будуть продовжуватися постріли, то тоді ми будемо рухатись, знаходити інший формат, як повернути наших людей. Інші формати – це які? Ну, один з них – це Мінськ. А є ще один, який спрацював. Це прямі перемовини мої з президентом Російської Федерації. Я з приводу повернення наших людей і обміну, я готов на прямі ці перемовини. Я побачив, що був такий результат, я готовий до нього.